У Кропивницькому збирають весняні та літні речі для переселенців. Весняна курточка, я гадаю, підійде, це я мамі вибрала. То дуже, думаю, їй сподобається. Речі на весну шукає для себе матері, чоловіка та доньки в гуманітарному центрі «Територія успіху» Катерина Попова. Вона приїхала у Кропивницький з Харкова торік у березні. Я тут в цій гуманітарній організації вже не перше приходжу, тому є потреба в мені і взимку я приходила за одягом. І для себе, і для чоловіка, і для мами. І є потреба в цьому. Ми тут ходимо раз, може, в 2 тижні, в 3 тижні. І взуття дивимось. І зараз вже наразі буде весна, тому теж прийшла подивитися одяг, що є. Узяти тут речі безкоштовно можуть усі охочі. Бракує весняного одягу, особливо великих розмірів, каже працівниця центру Марина Човганюк. Взуття демісезонне. Це потреба постійна у нас. Джинси чоловічі, жіночі, легкі куртки, там якісь, не знаю, светрики, щось таке. Домашній одяг питають, ну, це постійно. Питають великі розміри, від 50-го і більше. Буває, що і 60 якісь там. Дитячі черевики принесла Олена Стрищенко. Вона приїхала з Херсона у Кропивницький рік тому. Говорить, тоді тут допомогли їй, тепер вона допомагає іншим, чим може. Ми вже виросли, тому вирішила принести сюди взуття, щоб дітки переселенців мали змогу також потопати в них по місту. Щодня в центр приходить до 200 людей, розповідає Марина Човганюк. Приносити речі просить чисті та цілі. Приносять, звісно, і переселенці. От, наприклад, люди пожили у нас, кудись далі їдуть, немає змоги всі речі забрати, вони приносять, залишають. А в основному, звісно, місцеві приносять. Іноді приносять, не знаю, магазини. Це дуже рідко буває, що приносять ще збірками. Анатолій Власов, переселенець з Торецька, каже, штанів на себе не знайшов. Я прийшов подивитися на літо штани, бо великого розміру мені треба, десь около 60. Вони непогані висять, ну тут з десяток, ну вони всі маленькі. Принести речі і обрати собі можна з понеділка до п'ятниці з 11 години до 2 дня. Анна Добрань, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.